Строфа четверта Останній дух. Настала третя ніч. Дух цієї ночі був зовсім не схожий на своїх попередників. У чорних шатах, з-під яких було видно лише простягнуту руку, він здавався з густком й жаху. Скруч боявся його більше, ніж інших привидів, проте, долаючи страх, вирушив разом з таємничим гостем у подорож. Не знаючи, можна сказати, що вони увійшли в місто, бо швидше місто посунулося до них і огорнуло їх собою. У будь-якому разі вони опинилися в самому центрі його на біржі серед купців. Одні швидко ходили то сюди, то туди, другі, побрязкуючи грошима в кишені, збиралися гуртками і розмовляли, інші дивлячись на годинник, інші крутячи свої великі золоті печаті. Одне слово все було як завжди добре, знайома Скруджеві картина. Дух став позад одного гурточка ділових людей. Скрудж, побачивши, що його рука простягнута до них, підійшов теж послухати їхню розмову. Ні, мовив великий товстий пан з величезним волом. Я нічого більше не знаю про це, я знаю тільки, що він помер. Коли він помер, спитав другий тієї ночі, здається. Що ж це з ним сталося? спитав третій, беручи понюшку тютюну з дуже великої табакерки. Я думав, він ніколи не помре. Бог його знає, відповів перший, зітхнувши. Що ж він зробив зі своїми грошима? спитав добродій, із червоним обличчям та наростом на носі, що тремтів у нього, як у індика. Я нічого не чув про це, відповів, зітхнувши, пан з великим волом. Далі Дух привів Скруджа до темної крамниці старого Джо, на окраїні міста. Тут зібралися шахраї, що принесли речі, викрадені з дому небіжчика. Дехто з них не погребував навіть сняти сорочку з померлого. Скрудж з острахом слухав їхню розмову. Дух привів Скруджа до ліжка, на якому лежав небіжчик. Ділок так і не наважився подивитися на його обличчя, а потім до родини кретчетів, яка оплакувала смерть малого Тіма. Зрештою подорожні опинилися на кладовищі, дух показав Скруджеві на чиюсь занедбану могилу. Тремтячи від страху, герой побачив на надгробку власне ім'я. Невже? скрикнув Скрудж, упавши на коліна, невже той чоловік, що лежав на ліжку, це я? Дух показав пальцем на нього, а тоді знов на могилу. Ні, духу, о, ні, ні. Але палець не ворушився. Духу. скрикнув Скруч, міцно тримаючись за духів одяг. Слухай, що я казатиму. Я вже не той чоловік, що був раніше. Після твоєї науки я вже не хочу бути тим, чим я був. Навіщо ж би мені показувати все це, коли немає надії, що я виправлюсь? Уперше духова рука немов затремтіла. Добрий духу, сказав скруть, стоячи на колінах, ти жалієш мене, запевни мене, що я зможу змінити ті тіні, що ти мені показував, коли зміню все життя. Добра рука затремтіла я шануватиму у своєму серці Різдво і буду думати про нього цілий рік. Я спокутую минуле теперішнєм і майбутнім. Усі три духи будуть завжди зі мною, я не забуду їхньої науки. О, скажи мені, що я можу стерти напис із цього могильного каменя? І з палким благанням він ухопив духову руку. Дух намагався звільнити її. Але обійми скруджеві були дужче і втримали руку. Однак дух таки відштовхнув скруджа. Піднісши руки в останнім благанні, Скрудж скруджненацька зауважив, що шати духові змінилися. Вони осунулися, повущали і зменшилися, стали такі, як стовчик від скруджевого ліжка.